От так відсвяткували День Святого Валентина у Чернігівському національному університеті. А, Чернігівський колегіум. Національний університет, Чернігівський колегіум. Так, я звик, що це наш педагогічний університет. Ще я не звик до цієї нової назви. Тож, друзі, ми переходимо вже до нашої гостьової студії. Як бачите, в нашій студії вже завітали наші шановні гості. І зараз Іван їх привітає. Ну, сьогодні, зараз у нас приєднався ще один великий університет в Чернігові. Це технологічний університет. Угу. Тож у нас сьогодні дійсно досить поважні гості, треба все вірно зараз привітати. Ну, перше, у нас студент технологічного університету Дмитро Журко. Також у нас Ірина Бальченко, доцентка, заступниця, завідувача кафедри програмної інженерії та інформатики. Правильно? Інформаційних технологій. А, інформаційних технологій Чернігівського технологічного університету. Також у нас Юрій Васильович Горошко, доктор педагогічних наук, професор, завідувач кафедри інформатики, обчислювальної техніки Національного університету, Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка, до речі, треба ще казати. Все ми вірно сказали? Іспит склав. Доброго ранку. Доброго ранку. Як у вас настрій в цей день, в день комп'ютерника зранку? Святковий і бадьорий. Святковий, зрозуміло, що. До речі, всіх вітаємо колег святом. І одразу хотілося б, в мене таке запитання, як святкують взагалі комп'ютерники чи комп'ютерщики? Комп'ютерники. Так, як комп'ютерники святкують взагалі своє таке, ну, невеличке професійне свято? І чи святкують? Знаєте ви, що у вас за свято сьогодні? Так. Комп'ютерники святкують уже багато свят. Їх аж три, я знаю. А які це? Да, ну, 13 вересня, як правило, це або 12-го. Да. Це день програміста, 256-й день року. Угу. Потім є свято веб-розробника, це 4.04, ну, відома всім помилка 404. Да. Ну, от сьогодні. 256 як мегабайти. Так, угу. Все пов'язане, так розумію. Да, це... Ну, дивіться. З байтом пов'язано. Комп'ютери останні там десятиліття дуже плотно увійшли в наше життя і там зробився такий великий крок у розвитку, бо, наприклад, коли я пам'ятаю свій початок студентських років, то інформатику там в педагогічному університеті ми ще там вивчали калькулятори програмовані. Були такі. А зараз вже бачите, вже просто все комп'ютерне, все в інтернеті. Як на вашу думку, що зараз відбувається взагалі? На вашу і на вашу також? Ну, зрозуміло, що все переходить в мережу. Так, все переходить в мережу. У нас вже і так багато років студенти там тестуються, отримують лабораторні роботи через мережу. Вони всі зареєстровані на нашому центральному сервері факультету. А зараз ми переходимо вже в системи дистанційного навчання, ну, в загальновідомий Moodle той же самий. Зараз щоб доступ був не тільки... Наше обличчя покажіть таке. Тобто на яких не намальовано. Такого Moodle назвав. Ну так, да, кажуть, що гарну річ таким словом не назовуть, але тим не менше ми на неї змушені переходити, щоб студенти мали доступ не тільки з внутрішньої мережі до всіх матеріалів, а ще і з дому, там, з транспорту, звідки завгодно. От такі от напрямки. Ну і ви кажете, це наше професійне свято. Я думаю, що це свято всіх, тому що ми всі маємо якийсь стосунок до того, так? І... А поговорили про студентів, а ми займаємося не тільки учбовою діяльністю, а ми ще намагаємося десь соціалізуватися у житті області, міста. Ось наші були останні розробки до слова за проєктом. Ось у нас Дмитро може щось розповісти цікаве. Так, ти вже так займаєшся навіть розробками. Так, звісно, а на якому так. курсі ти зараз навчаєш? Четвертий курс. Це було на третьому, так? Це так, розробляли ми це на третьому курсі. І, безумовно, зараз комп'ютери починають займати провідну роль в таких сферах життя, які раніше взагалі не піддавались комп'ютеризації. А зараз це дуже важливо. Ну, наприклад, медицина. Так, якщо раніше люди ходили в ці лікарні самі, заповняли якісь талончики, то зараз, безумовно, дуже було б зручно, якщо б ця вся сфера була комп'ютеризована, якщо б там
можна було це робити онлайн, з дому. І от саме студенти нашої кафедри за підтримки викладачів і займалися розробкою такої системи для міста Ніжина нашої області. І як? Працює? Сподіваємося. А, ви просто випустили, і там ще невідомі результати. Система готова, вона була дана замовнику, і сподіваємося, якщо вони мають все необхідне обладнання для її впровадження, то місто Ніжин буде повністю комп'ютеризовано в сфері надання медичних послуг. Треба їхати до Ніжина. Треба їхати до Ніжина. Треба не хворіти краще. Молода людина. От я хотів запитати якраз у Дмитра, як у молодої людини, що би сталося у твоєму житті, якщо б зникли з нього комп'ютери? Якщо б вони взагалі б не з'являлися, якщо б я народився, мабуть, років 100 тому назад, мабуть, я цього і не помітив. Але якщо вони от прямо сьогодні б зникли, то, мабуть, так, постраждало б дуже багато сфер життя, які так чи інакше вже пов'язані з комп'ютером. І прийшлось би звикати до іншого стилю. Але б звикнув, я думаю, я б звикнув. Не лише Дмитра, а всі ми зараз пов'язані з комп'ютером. Павло, що б ти робив? Нормально собі жив би і все. Мені вистачає іноді телефону. Ти про це? Так, я би покинув місто, поїхав в село, жив. Дивись, не було б комп'ютерів, не було б телефонів. Ну так. Це так, давайте не будемо вже в такі апокаліптичні речі. Ми часто навіть не уявляємо, наскільки тісно комп'ютери наразі пов'язані з нашим життям, тому якщо вони зникли, ми б дуже б здивувалися, бо зникли такі сфери життя, які ми навіть і не уявляли, що пов'язані з комп'ютером. А виявляється, що воно все пов'язано. Ну, у мене питання для викладачів. От скажіть, будь ласка, зараз на якому рівні взагалі викладання та технічна база для викладання, там, мабуть, бажання студентів навчатися комп'ютерним технологіям та щось розробляти? Усім відомо, що раніше було дуже багато юристів, економістів. Зараз IT-сфера займає чи не найперше місце, да, у роботі та у фінансуванні. Що ви можете сказати з цього приводу? Ну, зрозуміло, що бажання є. І є завжди бажаючі, які прагнуть вступити в навчальний заклад вищий і отримати таку освіту. От. Ми їх зацікавлюємо по-різному. Так, і про олімпіади проводяться, і починаючи ще школи. От я, наприклад, голова журі Всеукраїнської олімпіади, обласного етапу Всеукраїнської олімпіади з інформатики. От. І за останнім часом дуже багато школярів бажають приймати участь. Це дуже цікаве змагання. От мені цікаво, от на цих олімпіадах які проекти взагалі презентують наші школярі, наші діти? Чи вони вже якісь готові програми, чи, можливо, якісь додатки розробляють? Ну, на олімпіадах вони чи це розробляють лише по знанню їх? Да, розв'язують олімпіадні задачі. Це задачі, які мають досить складний алгоритм і консольне введення, виведення, тобто без інтерфейсу. А от є таке змагання, до речі, команда для школярів, називається Всеукраїнський турнір юних інформатиків. От там завдання такі більш різнопланові. Тобто на першому етапі вони отримують якусь задачу, досить великий проєкт, щось таке змоделювати, і розв'язують його вдома командою. А потім вони всі з'їжджаються команди в одне місце, і потім ці проєкти один перед одним демонструють, задають запитання, панують і таке інше. Дуже цікаво. Другий етап – це вони пишуть теж проєкт трошки, може, менший, але який їм дають прямо умову прямо тут зараз. І нарешті третій етап – це вони розв'язують теж типу олімпіадних задач, але ACM, тобто командою розв'язують задачі. От, і зараз теж дуже популярна. У цьому році, мабуть, 17 команд було з усієї України. Але було запитання про те, чи вистачає матеріально-технічної бази для навчання. Ну, розумієте, ніколи не буває багато, хотілося б більше, але ну, я вважаю, що у нас поки що вистачає ресурсів. Щоб... Ви нам скажіть, ну, такі монітори у вас? Так, не треба тут на Чернігівський колегіум говорити. Ні, а що, вони досі працюють. Це, до речі, монітор з кабінету Івана. З музею, так, це правильно. Ми будемо, все таки внутрішок у нас. Є і от такий, тоненький є. З катертинкою накрити. На вашу думку, як ви мотивуєте студентів? Чому саме він, до речі, сьогодні з вами? Чому він? Наш основний мотив – це участь у реальних проєктах. Якщо немає
бажання у студента навчатися, ну, воно то є, то бажання, але ж треба десь ще практику брати. От тим кафедра і займається, ми поєднуємо навчання з практичними задачами. Ось. Мене ще цікавить, які проєкти взагалі були цікаві, от взагалі за останнім часом, я так розумію, дуже багато студентів приєдналося до такого практичної роботи, вони щось розробляють. Які ще були проєкти? Про медичну, для медичні проєкти для Ніжина ми зрозуміли. Що ще було? Що ще для Ніжина ще був один проєкт, пов'язаний з туризмом, теж досить цікавий. Дмитро теж може розповісти трошки. Це робила паралельна команда, я там не приймав участь, але це був дуже цікавий справді проєкт. Команда розробляла сайт та мобільний додаток для групування всіх пам'яток історичних Ніжина в одному місці. І будь-який турист, прогулюючись Ніжином, який має сучасний смартфон, зможе просканувати QR-код і швидко дізнатися свою інформацію про цю пам'ятку. Таким... Тобто ми так зрозуміли, Ніжин такий ваш найбільший IT-партнер. Місто у тому році, так склалося, так, що склалось, у нас були такі обставини. Така майданчик для експериментів. Скоро буде силіконова долина. У Ніжині. Гуркова-силіконова. Я б хотів більш так абстрактне таке питання, ну, ми ще повернемось до конкретних здобутків, але от знову ж таки до Дмитра. Зараз ми розуміємо, що діти, ну, з таких досить ранішніх років вже починають юзати якісь технології, планшети, там батьки вмикають їм в Ютубі якісь мультики там ще в рік чи в два. А от ти з якого віку почав цікавитися цими технологіями? Мабуть, що десь з середньої школи, тобто класи от 6-8, десь так. Тоді і чому ми... вирішив, що це твоє, що треба йти от в серйозні такі айтішники? Насправді, я в ті часи дуже цікавився математикою, взагалі полюбляв точні науки. Тому от як найбільш перспективна практична сфера застосування цих знань, я вибрав от саме IT-сферу. В принципі, це дуже цікаво, оскільки IT – це не лише технічні науки, це і творчість, це і застосування і якихось точних знань, тому кожному знайдеться щось цікаве тут. Інформаційні технології дуже широко. І тепер тоді взяли ми, так би мовити, нижній бар'єр, тобто діти, а от перейдемо до вищого, тобто люди такі пристарілі, старші, похилого віку. Ну, ще кілька років тому важко було уявити, що хтось там щось зможе освоювати, але зараз бабусі сидять в скайпі, щоб спілкуватися з онуками. От розкажіть, що ви думаєте з цього приводу, насправді... чи багато зараз? Нещодавно вийшло дослідження, здається, британських вчених, які довели, що сучасне цифрове покоління, ну, не має ніяких переваг перед старшим поколінням в плані вивчення нових сучасних технологій. Якщо ці люди також з таким же от запалом будуть вивчати нові технології, вони зможуть їх засвоїти не краще, ні гірше, ніж ми. Тому я вважаю, що це лише питання інтересу, і будь-який зможе і не лише бути користувачем сучасних девайсів, а і запросто їх програмувати. А ви що скажете з цього приводу? Я скажу, що британські вчені, це вже мем, мабуть. Ці відомі британські вчені. Да. Ну, що я скажу? У мене є досвід, у мене є брат, який не сприймає комп'ютерну техніку зовсім, і його жінка такого ж віку, яка в неї просто туди з головою погрузилася. Тобто різні люди, які деякі сприймають на ура, деякі взагалі не сприймають. От, всяко буває. Ще зараз, знаєте, кажуть, що дітлахи зараз дуже, от занадто багато часу проводять з телефонами, з гаджетами, комп'ютерами. Як ви вважаєте, чи треба якось їх трошки від цього відстороняти, щоб вони більш займалися якоюсь фізичною діяльністю, чи все ж таки їм, ну, вже дозволяти все це? Чи це нормально в контексті розвитку подальших технологій? Так. Ну, це зрозуміло, це добре, що вони будуть тоді розбиратися, вони будуть як так аналізувати, в них склад ума трошки так буде розвиватися в цьому напрямі, а фізична складова трошки вона так буде відходити на задній план. Технології технологіями, але здоров'я здоров'ям. Якщо у молодому віці не закласти бази здоров'я, то ті технології хіба що допоможуть йому там переміщатися в інвалідному візку, може й таке трапитися. Тому так, фізично дуже таке зовсім. Давайте думати так, що здоров'я – це здоров'я. Да, медицина завдяки комп'ютерній справі просунулася вперед, але здоровий баланс між фізичними вправами і розумовим завжди повинен бути.
Не знаю, у мене син навчається в 3 класі, в нього з першого, ні, мабуть, з другого, чи з першого інформатика є. Тобто вже з першого класу? Ну так, да. Мабуть, чи з другого, не пам'ятаю. Але зараз він інтенсивно вивчає Paint, і цікавиться досить, я йому розповідаю все як дорослому. І вважаю, якщо є здоровий інтерес, то можна його підтримати. Можна запитати основне питання, що потрібно зараз сучасній людині знати про комп'ютери, щоб вміло користуватися? Не бути ізгоєм у натовпі. Ну, якісь, мабуть, початкові знання, що потрібно знати, щоб от, знати, там Word, Excel чи щось. Що потрібно знати людині? HTML, C++. Ну і да. Поїхали. Ну, от кожного думку хотілося почути. Ну, давай почнемо з тебе. Що, я думаю, одні з базові програми для роботи в офісному середовищі. Тобто це офіс, Excel, тому подібне, презентація. Тобто те, що може знадобитися кожній людині в себе на роботі. А друге, це повинні бути якісь навички роботи з інтернетом, з вебом, вміння ефективно шукати інформацію, відрізняти правдиву інформацію від неправдивої, більш-менш орієнтуватися в сучасних сервісах, які існують, месенджерах, ну і тому подібне, щоб мати якусь альтернативу для себе. Тому от офісна частина і веб-частина – це от головне. Ну, так, здається, вичерпно вже, так? Я вважаю, що треба мати ще якусь культуру, я маю на увазі безпеку того всього, тому що, ну, до речі, 6 лютого у нас був День безпечного інтернету. Ми цю тему тут висвітлювали, так. Ось, тому, ну, треба розповідати, ну, тим же людям похилого віку, як, чому ось... От туди не можна. Чому да? воно? А чому воно в мене вже не працює? Ну, да. І все. Тому що відкрив файлик якийсь незрозумілий, який прийшов. Катастрофа, все. Да, віруси ми сьогодні теж розглядали. Ну, у вас є якась ще думка сьогодні? Ну, я свою думку описав у програмі для школи, оскільки я один із авторів шкільної сучасної програми з інформатики, то ми там свої думки і розмістили. І інформатика зараз з 2 класу починається вивчати. З 2 класу, так. Але ми писали програму ту, яка з 5 по 9 клас. І там все, як ми бачили, що ми хочемо, щоб знали діти, вона приблизно так і написана. А ви тезисно робили? Тезисно. Вже не встигаємо. Те ж саме, що казав наш студент, це якісь офісні додатки, інтернет, основи алгоритмізації обов'язково. Оскільки ми бачимо, що програмісти дуже востребовані, то ми що робимо? Ми включили, починаючи там з 5 чи 6 класу, да, з 5, мабуть, основи алгоритмізації, що і трохи, щоб вони мали якісь навички з програмування. Цікаві речі, сьогодні можна ще далі продовжувати. Безкінечно, можна спілкуватися на цьому. Ми от винайшли наприкінці от такий цікавий аспект, що у нас є один з авторів шкільної програми. Друзі, ну, можливо, ми повернемося ще до цієї теми пізніше, але зараз ми дякуємо вам, що завітали, знайшли час, пожертвували вашими парами, мабуть, навіть. Тож, давайте зараз подивимось останні новини.